Вітаю! Сьогодні тема облаштування робочого місця, мій вибір швейної машини та інструменти для роботи. Для облаштування робочого місця для початку підійде навіть закуток на балконі. Потрібен стіл, стілець та гарне освітлення. Далі найголовніше – вибір швейної машини. Я починала працювати на дуже простій, малопотужній машині, і вона витримала майже 1,5 року інтенсивного навантаження. Далі вона поїхала в капітальний ремонт та на пенсію. Наступну машину я обрала Bernette B05 Academy, бо вона дуже потужна, має аж 90 Вт, а ще великий приставний столик у комплекті. Тепер подивимося поближче на неї. Машина має горизонтальний човник, який вважається набагато надійнішим, ніж вертикальний. До того ж, дуже зручно змінювати шпульку та видно, коли закінчується нитка. Як майже у всіх сучасних машин, є нитковдівач, який дуже полегшує життя людям з поганим зором. Як бачите, я зняла частину корпусу машини. Це дозволяє легше утворювати кут нахилу виробів до 90 градусів при переході з дна на стінки кошиків. Дехто знімає навіть пластину, на якій тримається нитковдівач та лампа освітлення. І це економить ще 2-3 см простору, але я не стала цього робити. Зручне розташування реверсу на передній панелі та регулювання натяжіння верхньої нитки. Є регулювання притиску лапки, я залишила базові налаштування, катушкотримач для звичайних маленьких катушок та регулювання положення голки. Ширина зигзагу до 6 мм, але я користуюсь положенням 5. Колесо налаштування довжини кроку та перехід в режими декоративних строчок та прошиву петлі. Машина має досить цікаві декоративні строчки, включаючи оверлочну. Регулювання довжини кроку декоративних строчок та 2 режими роботи машини – швидкий та повільний. Для початку варто пробувати на повільному режимі равлика, бо машина дуже швидка. В комплекті йде дуже великий столик з трохи закругленими краями. Як на мене, краще, щоб він був з рівними, але вже який є. Загалом простору досить багато, зручно, та не треба підкладати книжки, розширюючи робочу поверхню. Інструменти для роботи, якими я користуюся. Лінійки. Маю 2, більша на 35 см та менша на 20 см. Невеличка рулетка. Дуже зручно для контролю розміру серветок. Та й взагалі іноді краще, ніж лінійка. Сантиметр. Використовую частіше при пошиві мішечків для хлібниць або кошиків. Ножиці швадські для роботи із шнуром та розкрою мішків. Мають бути гострими та легко справлятися з товщиною шнура. Маленькі ножиці, різачки для ниток. Викрутка з тонким та пласким носиком. Дуже класно підходить для обробки зрізу мотузки. Носик має бути вужчим за ширину мотузки, щоб було легко заштовхувати оплетіння всередину. Розпорювач іде в комплекті з машиною. При інтенсивній роботі дуже часто тупляться, тому потребують заміни на нові. Пінцет анатомічний. Має зубчики на кінцях. Незамінний помічник. Використовують для початку прошиву овальних виробів. Голки. Для мотузки ідеальний розмір 100. Є універсальні та джинс. Вони більш міцніші та гостріші. Біндер. Дуже зручно використовувати при пришиванні бірок. Надійно фіксує бірку на краю виробу, що значно полегшує процес пришивання.
Нитки ми використовуємо великі бобіни на 500 ярдів, товщина 40. Ось майже і весь набір, який знадобиться для роботи з мотузкою. А ще у мене питали, що це за килимок у вас під машинкою? Розказую. Називається ігрова поверхня. Пряме призначення – це такий величезний килимок під мишу, клавіатуру та руки на столі. Для геймерів або людей, що багато працюють за комп'ютером. Килимок гумовий, досить м'який. Користуюсь під машину, бо він трохи поглинає звуки, а головне, машина міцно стоїть на столі та не тікає на великій швидкості. Також у килимок можна втикнути голки-фіксатори. При роботі з великими котушками ниток обов'язково потрібен котушкотримач. Для чого? Нитка має вільно розмотуватися з котушки і ніде не чіплятися, тому її важливо правильно довести до перших фіксаторів на машині. Ми обрали самий простий. Ставиться позаду машини, нитка вдівається в петлю ниткотримача, щоб утворювався якомога коротший шлях до перших фіксаторів нитки на машині. В такому положенні нитка розматується рівномірно і легко, не смикає голку при роботі, тому голка не псує пластину і не тупиться. Якщо котушку просто поставити позаду машини та заправити нитку, то при роботі нитка матиме нерівномірне натяжіння, при якому буде смикати голку. Голка буде чіплятися за пластину, вигризаючи її, по суті битися об неї. В результаті зіпсована пластина, яку можна відшліфувати лише один раз, тобто один раз відремонтувати, а потім ви будете вимушені повністю замінити її, але це не дешево. Тому краще поберегти свою машину та зробити зразу все правильно. Трохи про мотузку. Ви отримуєте мотузку від виробника або змотану в моток, якщо берете невеликий відрізок до 100 метрів, або, якщо більше, прямо з-під машини у мішку, де мотузка вільно складена та не скручена. З такою мотузкою з мішка легко працювати, вона не заплутується та не скручується при роботі. А от та, що в мотках мотузка, закручується і з неї стає проблематично працювати, бо треба постійно розмотувати та слідкувати, щоб вона не заплутувалась і не скручувалась. Для мотків маємо рішення. Ось такий гачечок. Називається вішачок для ремінців. Має гумовий наконечник та м'яку основну частину. Сам гачок повністю залізний, просто в нього гумова обмотка. Він надійно тримає моток, тому чіпляємо моток на гачок, відмотуємо трохи шнура і шиємо. Шнур буде все одно закручуватись при роботі, тому періодично знімаємо гачечок разом з моточком і розкручуємо в потрібну нам сторону, тобто вирівнюємо шнур. Знову відмотуємо трохи шнура, щоб він вільно лежав, і шиємо далі. На цьому все. Чекаю ваших запитань та відгуки у коментарях та до нових зустрічей!